Слава Україні, шановна громада! Ви дивитеся «Час онлайн». Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати нашого шановного співрозмовника, владику Євстратія, речника Православної Церкви України, митрополита Білоцерківського. Вітаю вас! Вітаю вас, вітаю аудиторію! Ми сьогодні з вами зустрічаємося в канун дуже великого свята, це Великодень, і це надзвичайно приємно, що ви знайшли час з нами поговорити. Владико, я, напевно, почну насправді з питання, яке зараз дуже хвилює суспільство в Україні. Це ситуація довкола Печерської лаври, де зараз точиться певна конфліктна ситуація, тому що прихильники Московського патріархату все-таки стоять під храмом, але є люди, які все-таки хочуть повернути цей храм до лона Православної Церкви України. Скажіть, будь ласка, з точки зору церкви, що відбувається зараз і чого чекати найближчим часом? Ми маємо сподівання, що ті рішення, які в межах повноважень держава ухвалила, будуть виконані. Бо комплекс Києво-Печерської лаври, вся територія, будівлі, святині, все це є надбання українського народу, це є всеукраїнська святиня, святиня всеправославного і загальнохристиянського значення. На жаль, протягом 3,5 останніх десятиліть, від того часу, як в Києво-Печерській лаврі було відновлено церковне життя і монастирське життя, практично більшу частину від цього часу це святе місце було перетворене на таке гніздовище пропаганди руського міра. І під керівництвом митрополита Павла Лебідя, який 29 років очолював цей монастир від Московського патріархату, ми бачимо, на що було перетворено лавру. Особливо яскраво ми можемо пригадати, як демонстративно проросійський політичний бомонд пов'язував себе саме з лаврою в часи президентства Януковича. На всі свята, на всі визначні події вони, як на парад, вишиковувалися там, демонструючи свою лояльність до Московського патріархату і прихильність до тієї ідеології руського міра. І, власне, мета держави, мета суспільства не вигнати ченців чи вигнати церкву, як подає протилежна сторона, які намагаються порівняти те, що відбувається зараз, із радянськими гоніннями, коли більшовики виганяли духовенство з лаври. Митрополит Епіфаній в своїх промовах декілька разів сказав, що ми виганяємо ідеологію руського міра, а Києво-Печерська лавра повертається до своїх основ, до того, якою вона була утворена, закладена і розвивалася протягом століть, саме як джерело духовності, джерело просвітництва, джерело і зразок християнського життя. Бо, на жаль, за нинішніх умов ми бачимо, що коли згадують про лавру, згадують про її очільника, то це джерело скандалів, прокльонів, підозр, причому обґрунтованих підозр в праці і співпраці і виправданні ворога і його агресії проти України. Тому ми сподіваємося і ми чекаємо, і ми працюємо над тим, щоб руський мір пішов з лаври. А ті, хто з братства лаври готові бути вже в єдиній родині Православної Церкви України, так як це зробив отець Авраамій, який зараз від Православної Церкви України очолює Києво-Печерську лавру як монастир. Ми сподіваємося, що і інші послідують цим шляхом, і справді, як в цілому українська церква пройшла цей складний шлях за останні понад три десятиліття, оновлюючись і утверджуючись, власне, як духовна підвалина, духовна основа для розвитку української держави і суспільства, так і, зокрема, Києво-Печерська лавра повернеться до того,
чим вона була для нашого народу впродовж століть. Ми хочемо, щоб це відбувалося мирно, щоб це відбувалося в рамках визначених законом, тому ми всіляко прагнемо уникнути ескалації якогось конфлікту, але з іншого боку, терпець суспільства, терпець держави увірвався так, як було те безроздільне панування і та експлуатація лаври, які були до цього в поширенні ідеології руського міра, цього вже не може бути, бо на це немає не тільки законного, але і духовного, і морального права. Надто високу ціну ми платимо за нашу свободу. Ми бачимо ціну руського міра і скільки жертв він приніс, на жаль. Я вас хочу запитати щодо вивезення речей. Ми бачимо, що представники Московського патріархату зараз вивозять свої речі. Невідомо, чи вони виїжджають з храму, тому що поки що про це, напевно, не йдеться повністю. Але вивозяться речі. Я хочу вас запитати, чи є якісь документи, які мають перелік артефактів, можливо, святинь, які там могли би бути, щоб Україна їх не втратила, тому що це наші релікії. Безперечно, що ті святині, які належали історично до лаври, які збереглися, які не були знищені, розграбовані за більшовицький час, тому що, на жаль, багато чого було втрачено саме за часів панування більшовиків. Але коли передавалися ці святині разом з частиною комплексу Києво-Печерської лаври, то вони залишилися на обліку у держави через національний заповідник. І відповідно, власне, той етап, який має відбуватися зараз, але, на жаль, не відбувається, це прийняття комісією від заповідника, від Міністерства культури, приміщень, об'єктів і майна, яке було передане раніше за договором у користування, а так як договор припинив свою чинність, то відповідно все це майно, всі ці об'єкти, всі ці святині, вони повинні бути комісією прийняті і відповідно відзначено їхнє збереженість, їхня наявність і так далі. Ми, знаючи про от такі занепокоєння, обґрунтовані занепокоєння, очевидно, знає про це і держава. Ми бачимо, що навколо Києво-Печерської лаври на виїздах є відповідні встановлені правоохоронцями пости і відбувається перевірка того, що вивозиться. Якщо це є особисті речі тих, хто там перебував дотепер, то їх випускають. Якщо це є якісь релігійні речі, то залучаються експерти від заповідника, які вивчають, чи це є щось, що може бути вивезене як особиста річ, чи це щось, що належить, власне, до святині, до об'єктів заповідника, і тоді, очевидно, цього не можна робити. Тому ми сподіваємося, що ніяких святинь не буде вивезено. Хоча різні чутки, на жаль, ходять, зокрема, щодо того, що деякі речі можуть бути підмінені, як скажімо, деякі старовинні ікони можуть бути підмінені копіями, а оригінали могли бути вивезені за вказівкою митрополита Павла. Але це, знову ж таки, вже справа правоохоронних органів з'ясувати, наскільки це обґрунтовано. Якщо дійсно якісь святині, якісь речі були незаконно переміщені з території лаври за її межі, то вони мають бути повернуті, а винні мають бути притягнуті до відповідальності. Але, до речі, зверну вашу увагу, що представників Мінкульту все-таки представники Московського патріархату не допустили в храм. Тобто ми ще досконально не знаємо, що відбувається, але будемо сподіватися, що все-таки все вирішиться будемо законно. Будемо працювати і над цим, бо врешті-решт, вибачте, в світі є один єдиний приклад екстериторіальності релігійної інституції. Це є Ватикан. Угу. Який є державою і в якості держави визнаний Італійською республікою і іншими державами.
Києво-Печерська лавра, монастир Московського патріархату, інші заклади, які перебували дотепер на території лаври, дякувати Богові, ніякої екстериторіальності не мають. І вони підлягають виконанню українського законодавства так само, як всі інші громадяни України. І тому, якщо вони порушують закон, вони так само мають притягатися до відповідальності, як всі інші громадяни України. Відповідно до закону України. Владико, представники Московського патріархату заявили, що в лаврі замороточила ікона преподобного Феодосія. Прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію, підтвердять чи ні? Знаєте, враховуючи те, що ми вже за ці дні почули від представників Московського патріархату, коли вони без тіні сумніву готові біле називати чорним, а чорне білим, а коли митрополит Павло почав розповідати, що після богослужіння предстоятеля Православної церкви України раптом на одному з лаврських храмів почорніли хрести, хоча доведено з документами, фактами, фотографіями, відеозйомками, що вигляд той, який мають хрести зараз, вони мали і рік, і два, і три, і п'ять тому. Тобто навіть якщо вони є темнішими, ніж інші хрести, тому що так, об'єктивно, вони темніші, тому що востання реставрація на храмі трапезному робилася в 70-х роках, на початку 70-х років, і якість позолоти вже не така, як на Успенському соборі, який був довершений на початку 2000-х років. Але якщо вони і потемніли, то це сталося якраз за урядування і панування митрополита Павла і Московського патріархату. Якщо це і є знак, то це питання до них, а не до Православної Церкви України. Те саме стосується мироточень, те саме стосується різних видінь, пророцтв і так далі. По-перше, ми не можемо жодним чином удостовіритися, що відбулося і чи насправді відбулося. Тому що ми знаємо, що Московський патріархат здатний фальшувати все, що завгодно. Тобто він може фальшувати чудеса, він може просто поширювати неправдиву інформацію, бо її неможливо перевірити об'єктивно. Хто з незаангажованих осіб бачив конкретно те, про що вони заявляють, що щось відбувається. Загалом мироточення – це відомий такий науковою мовою сказати феномен, церковною мовою – це чудо, коли від образу, від ікони або від священних предметів, від мощей, хреста чи якихось інших священних предметів виточується миро. Миро може мати різний вигляд. Загалом це така масляниста рідина, більш рідкої чи більш густої консистенції, може бути різного кольору, від прозорого до темного кольору. І це є ознака Божої волі, Божого благовоління. І, зокрема, я безпосередньо бачив миру, яке витікає, з'являється на іконах, перебуваючи на служінні в Чернігівській єпархії, я не раз спостерігав на іконах мироточення і так далі. І тому саме значення, навіть якщо таке явище сталося, саме значення цього явища може бути зрозумілим лише в розвитку. Тому що вони будь-які такі явища будуть трактувати на свою користь. Угу. Але насправді, з моєї точки зору, якщо і мироточить ікона преподобного Феодосія, то це відбувається через якраз ту духовну боротьбу за оновлення лаври. Бо ми, як люди віруючі, ми впевнені, що без Божої допомоги і без Божого благословення неможливо було би спокійно, в мирний спосіб звільнити нашу святиню від духовної окупації. Але те, що богослужіння українською мовою в цій святині вже відбувається, а служіння вже відбувається, оновлення цієї святині вже розпочалося,
Ми це приймаємо як ознаку саме Божого благословення і волі преподобних отців печерських, які моляться за нас і моляться за свою святиню. Я навіть знаю, що серед тих, хто з московського патріархату, так би мовити, по іншу сторону перебуває, що серед них є такі думки, що за те, що робилося в Лаврі дотепер, преподобні отці нас звідси виганяють. Тобто ми можемо трактувати це насправді як хороший знак для православної церкви? Безперечно. А ще один прекрасний знак – це те, що все-таки в нашому храмі, в Печерській Лаврі, відбулися перші богослужіння за очільника Православної церкви України Епіфанія. Скажіть, будь ласка, трошки про цю подію. Скільки вірян прийшло, як вони вітали це? Богослужіння, дякувати Богові, розпочалися, власне, від першої літургії, яка звершувалася на Різдво в Успенському соборі, потім на Богоявлення, на Стрітення Господнє, в День пам'яті преподобних отців печерських, це було в другу неділю Великого посту, 12 березня, потім службу очолював отець Авраамій на свято Благовіщення і ось на свято Входу Господнього в Єрусалим, вербну неділю, також відбувалася літургія у трапезному храмі. Він переповнений був вірними, люди стояли навіть на вулиці. Ми, чесно кажучи, навіть не очікували, що така кількість вірних прийде велика на це богослужіння, бо мені треба було проходити крізь храм, то я ледве просив людей розступитися, тому що мені так само треба було дати інтерв'ю на вулиці, і щоб вийти на вулицю, то мені треба було просити людей розступитися, бо інакше неможливо було пройти. І це дійсно велика радість, це радість для людей. Ми бачили дуже радісні, усміхнені обличчя людей, які вітали один одного святом, один одного вітали з тим, що відбувається це духовне оновлення української святині. Вона, власне, повертається до того призначення, для якого вона була створена. І надалі будуть відбуватися богослужіння, зокрема, із нагоди Великодня. Очолювати буде Великоднє богослужіння отець Авраамій, виконуючи обов'язки намісника Києво-Печерської лаври. Це найближче богослужіння, яке відбудеться. І далі ми будемо прагнути того, щоб служби відновилися як щоденні. Але для цього потрібно, щоб держава уклала відповідний договір з монастирем Православної Церкви України, щоб монахи мали можливість постійного перебування на лаврській території, щоб мали місце для молитви. І це вже буде такий новий початок життя, нового етапу життя Печерської святині. Я, до речі, хочу ще процитувати предстоятеля Православної Церкви України, владика Епіфанія, щодо взагалі розвитку подій, про те, що Православна Церква України, вона не прагне конфлікту, вона прагне мирного вирішення. От щодо можливої співпраці Православної Церкви України з УПЦ, цитата така: «ПЦУ прагне до єдності в Україні та готова до діалогу з УПЦ МП без умов та ультиматумів». Чи змінилася позиція? Ця позиція є незмінною протягом всього часу. Ми багато разів говорили, особливо ми наголошували на цьому після великого путінського вторгнення від лютого минулого року. На жаль, Московський патріархат в Україні повністю і категорично закритий від будь-яких спроб діалогу. Вони виставили ультимативні умови, які за своїм характером дзеркально подібні до тих умов, які щодо України має Росія. Тобто Росія ж теж заявляє, що вони готові вести переговори, але насправді умови їхні – це українська капітуляція, знищення нашої державності. Те саме і умови Московського патріархату. Вони для того, щоб подумати лише, чи вести з нами діалог, вони зобов'язують нас визнати, що ми не є церква, що ми не є духовенство, а вони мають повну духовну монополію на території України. Очевидно, що ці речі абсолютно неприйнятні. Неприйнятні не тому, що ми, зокрема, як ієрархи цього не приймаємо. Український народ такого не приймає. І те, що відбувається зараз в нашій державі,
те, що відбувається в суспільстві, яка реакція суспільства на дії, заяви, бездіяльність представників Московського патріархату, яскраво це свідчить. І водночас ми знову і знову повторюємо, що ми бажаємо, щоб процеси в релігійному житті України відбувалися мирно. Ми розуміємо, що наші супротивники, наші вороги хотіли би розпалити релігійну ворожнечу. І ми зі своєї сторони робимо все можливе для того, щоб цього не відбувалося. Але водночас, очевидно, що і дозволяти подальше продовження духовної окупації України з боку російської церкви, яка є, по суті, не стільки церквою, скільки департаментом релігійних справ в складі кремлівської адміністрації, я думаю, що на 10-му році війни і на 2-му році Великої війни цього вже ніхто не має права дозволяти ні з точки зору об'єктивної реальності, ні з точки зору морального закону. Ну, судячи з тих вимог, які ви озвучили з боку Московського патріархату, це більше схоже на шантаж. Тобто це не переговори. Раз. І зараз вони намагаються виявляти таку позицію, що чому ви до нас маєте претензії, чому ви щось хочете від нас, полиште нас в спокої, існуйте собі, от ви собі існуйте, існуєте собі, а нас не чіпайте. Вибачте, протягом останніх 30 років, 35 років, за сприяння, зокрема, держави, особливо в періоди керівництва Леоніда Кучми, Віктора Януковича, вони взяли під свій контроль переважну більшість святинь України, як, зокрема, Києво-Печерська лавра, користуючись політичними преференціями. Їхня присутність в українській державі абсолютно не відповідає зараз тому, яке є ставлення віруючих і суспільства до цієї юрисдикції. Якщо до великого путінського вторгнення приблизно 15% наших співгромадян підтримували цю релігійну спільноту, то зараз максимум 4%, а за деякими даними навіть 2%. В той час, як Православна Церква України підтримують понад 55% наших співгромадян. Тобто різниця між підтримкою Московського патріархату і Православної Церкви України в 13 разів. В той час, як по інерції вони надалі намагаються тримати в своїх руках, навіть залишаючись в меншості, вони намагаються тримати в своїх руках наші українські святині. І тому очевидно, що їхня позиція – не чіпайте нас, лишіть нас в спокої – це позиція перечікування. Вони сподіваються, що якось все вирішиться, ситуація стабілізується, люди повернуться в їхні храми, знову будуть слухати їхні проповіді, знову все це. І навіть я чув такі думки, що ось була помаранчева революція, а потім прийшов Янукович. Один з митрополитів Московського патріархату в центрі України в березні минулого року, коли до нього священники прийшли, сказали, що ми не можемо поминати Кирила Гундяєва як свого патріарха, тому що він благословляє вбивць українського народу. А він каже, а що ви будете робити, коли росіяни сюди прийдуть? Тобто є певні сподівання на те, що все ж таки Україна програє, що Росія в той чи інший спосіб отримає перемогу і що ця перемога в тому числі відобразиться і на поліпшенні їхнього становища, як це є на окупованих територіях, де Московський патріархат є 100% фаворитизований, в той час як всі інші релігійні спільноти не мають навіть нормальної можливості свого існування і перебувають або живуть, діють підпільно або напівпідпільно, під постійною загрозою репресій і всіляких утисків з боку окупантів. Ну, бачите, оця позиція перечікування і очікування на окупанта, який, можливо,
вони сподіваються, їм би хотілося, щоб він прийшов в Україну, але ми не віддамо нашу землю, не віддамо нашу країну. Але бачите, на ще підтверджуються ваші слова і дуже кричущими випадками побиття українських військових, на жаль. В Хмельницькому відбулося побиття пораненого воїна якраз в храмі Московського патріархату. Також, на жаль, такий же прикрий випадок повторився в Києві, побиття військового Теодора. Скажіть, чи взагалі людина саном священника може собі дозволяти піднімати руку на прихожанина? Є канонічні правила, які забороняють священнослужителям вчиняти бійку. І за це повинні ті, хто вчиняє бійку, зазнавати покарання. І ми зі свого боку просимо наших вірних, наших прихильників не застосовувати насильство. Якщо потрібно обороняти свої права, захищатися від агресії Московського патріархату, очевидно, що люди мають право себе захищати. Але бути, скажімо так, ініціаторами якихось речей, які чи дій, які не відповідають православній традиції, християнському віровченню, цього не слід допускати. Подія в Хмельницькому стала останньою краплею в терпінні, бо очевидно, що якби щось навіть подібне сталося чи рік, чи два, чи п'ять років тому, то не було би такого суспільного резонансу, а просто увірвався терпець. Ми бачимо, що у Хмельницької громади увірвався терпець, зібралися збори громади, ухвалили рішення, що кафедральний собор переходить до Православної церкви України, там вже відбувається богослужіння Православної церкви України. Те саме сталося у Львові. Відбувається фактично щодня зараз. От ми розмовляємо з вами, а я впевнений, що в цей час десь відбувається процес, де релігійна громада звільняється з духовного ярма Московського патріархату. Дуже важливо, щоб ці події ввести все ж таки в більш прийнятне річище юридичних дій. Тому що ми просили довший час, щоб держава ухвалила певні закони, а також більш пильно слідкувала за виконанням тих законів, які є. Наприклад, в грудні 2018 року був ухвалений закон, який зареєстрований за номером 2662, щодо того, що релігійні об'єднання, релігійні організації, які діють в Україні, але є складовою частиною того релігійного об'єднання, яке має свій центр в Російській Федерації, носили би в своїй юридичній назві назву того об'єднання, частиною якого вони є. Тобто, от ми навіть вживали тут Українська Православна Церква. Це незаконно привласнена назва. Бо правдива назва цього релігійного об'єднання, згідно закону України, правильність якого підтверджена, до речі, рішенням Конституційного суду України, але виконання якого, на жаль, заблоковане сумнозвісним і вже спочилим адміністративним судом, і ця справа так досі не розглянута, просто затягнута цей, на що, до речі, сподівається в Московському патріархаті, напевно, в випадку з Лаврою, що вони будуть в суді роками блокувати це рішення, чекаючи, що політична воля зміниться, суспільна думка зміниться, і вони зможуть залишитися. Отак і з перейменуванням. Але вони мають носити правдиву назву Російська Православна Церква в Україні. Я думаю, що для багатьох тих, хто ще досі є прихильниками цього релігійного об'єднання, якби було виконано цей закон і їхнє об'єднання носило би цю назву, це їм би відкрило очі. Тому що досі, ми ж послухаємо їхніх речників, їхніх ієрархів, священників, вони кажуть, ми не маємо стосунку до Москви. Ми все, ми відділилися, ми вже незалежні. А де докази цього, окрім ваших слів? Де документи? Де реальні дії? А цього немає. Спеціальна державна релігієзнавча експертиза, яка була проведена згідно рішення Ради національної безпеки і оборони, виявила за документами і за діями цього релігійного об'єднання, що воно досі є частиною Російської Православної Церкви, як невіддільна частина цього утворення. І тому
суспільство, коли бачить, що щось не виконується, щось пробуксовує, а ситуація розвивається, все більше і більше кричучих випадків, коли не пускають до храму похоронну процесію, щоб відспівали тіло загиблого героя. От як це було на Буковині. Молода людина віддала своє життя за те, щоб ми, зокрема, мали можливість молитися в храмах, а не були вони зруйновані, як 200 релігійних споруд окупантами за цей час, частково або повністю були зруйновані. В першу чергу, більша частина з них – це храми, які належали до Московського патріархату, тому що внаслідок бойових дій на сході і на півдні України це відбувалося і продовжує відбуватися. За те, щоб, зокрема, там на Буковині могли молитися в храмі люди, ця людина віддала своє життя. А його не пускають, матір просить, не пускають. Яка буде реакція людей? Тим при тому, що громада вирішила вийти з Московського патріархату ще за рік до цих всіх подій. Люди відсувають прихильників МП і заходять до свого храму. Ми хочемо, щоб ці процеси відбувалися в рамках закону, і ми зверталися до держави. Держава відгукнулася тим, що внесений до парламенту законопроект урядовий. Є ще, окрім цього, 10 різних проєктів від окремих депутатів, від груп і фракцій. Ми пропонуємо, щоб за основу взяли урядовий законопроект, а все найкраще, що є в інших проєктах, між першим і другим читанням, включили для того, щоб досягти в першу чергу захисту нашої духовної незалежності, нашого духовного суверенітету. Бо про що йдеться? Ми не просимо і категорично не підтримуємо, як і, до речі, вся релігійна спільнота України. Ми мали зустрічі в рамках Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, і всі церкви релігійні організації, за очевидно виключенням Московського патріархату, які мають свою позицію, але інші підтримують цей підхід. Ніяких зв'язків релігійної спільноти України з російськими релігійними центрами. І от, власне, мета закону захистити духовний простір, заборонивши, так само, як заборонені російські медіа в Україні, як заборонена діяльність російського банківського та іншого капіталу в Україні, заборонена проросійська політична діяльність в Україні. Бо з тою аргументацією, якою до нас виходять, ось у них є віруючі, які мають права, а ви ці права обмежуєте. Вибачте, у проросійських політичних партій теж є виборці. У глядачів чи споживачів інформації з російських медіа теж є аудиторія. То що, заради того, щоб захистити їхнє суб'єктивне бажання далі споживати політичне, інформаційне, пропагандистське, не буду казати, що з російських джерел, ми повинні лишити Україну беззахисною? Те саме стосується і релігійного простору. І тому цей закон повинен заборонити будь-який зв'язок юрисдикційний, адміністративний між релігійними організаціями в Україні і російськими релігійними центрами. Стосуватися всіх, не тільки Православної церкви Московського патріархату, а всіх релігійних організацій. І от коли буде це рішення прийняте, тоді, очевидно, ці процеси, вони все ж таки від певної міри революційних, якими вони стають зараз, повернуться до еволюційних. І, можливо, тоді і навіть ті, хто є зараз на чолі Московського патріархату України, більш ефективно замисляться над тим, яке їхнє майбутнє, і чи слід все ж таки сісти до діалогу з чистої сторінки, конструктивно, без ультимативних передумов.
А до речі, щоб прибрати будь-яку зацікавленість в заявах щодо дій московського патріархату, ми бачимо аналіз світовий. Наприклад, британські і американські аналітики говорять про московський патріархат в Україні, що Росія продовжує використовувати релігію як зброю, викорінюючи небажані релігійні організації в Україні та прославляючи московський патріархат. Тобто продовжується мова пропаганди. Справа в тому, що я це говорю на всіх зустрічах з іноземними представниками, з дипломатами, з журналістами. Всім намагаюся пояснити, тому що з-за кордону це навіть складніше зрозуміти буває. Ми тут всередині це бачимо краще, але і серед наших співгромадян є ще ті, хто не можуть дійти до розуміння правди. А з-за кордону це ще складніше. То я всім пояснюю, що слід розділяти російську церкву як релігійну спільноту, як одну з 15 помісних церков світового православ'я, і московську патріархію як керівну структуру, як керівний центр, який утримує контроль над інфраструктурою російської церкви. Так ось оця керівна структура була створена за розпорядженням Сталіна в 43-му році. Від початків вона була цілковито інфільтрована агентами державної безпеки, вона була цілковито контрольована ззовні, з боку державного апарату. І хоча Радянський Союз було зруйновано, він розпався, але в Росії ця система взаємодії і контролю нікуди не зникла. Навпаки, за часів путінської тиранії вона ще більш утвердилася. І тому зараз Московська патріархія і її очільник Кирил Гундяєв – це не є щось подібне до інших релігійних центрів чи організацій. Це є урядова агенція Кремля з релігійних справ, з ідеологічної обробки населення і з контролю за релігійною активністю. І тому, власне, ці оцінки, які дає і Інститут від дослідження війни, і інші аналітики щодо ролі і місця московського патріархату в російській військовій агресії, в пропаганді, в виправдовуванні, в спонуканні, в підготовці до агресії, тому що інфраструктура московського патріархату України була активно задіяна до підготовки агресії. Буквально вчора я прочитав аналіз одного з провідних українських журналістів, який багато зараз, готуючи певні матеріали, багато передивився інтерв'ю митрополита Ануфрія, зокрема, про якого зараз стало відомо вже публічно, ми то знали і раніше, а зараз публічно стало відомо, що він громадянин Російської Федерації від давнішого часу, очільник церкви, яка називає себе українською, а залишається громадянином Російської Федерації. Хоча каже, що він себе таким не вважає. Але не вважати це одне, а мати документи трошки і мати інше зобов'язання – це дещо інше. Жоден шпигун, жоден підривник не визнає себе відкрито ані шпигуном, ані підривником. Буде казати, що я лояльний громадянин для того, щоб продовжувати свою підривну діяльність. Але справи свідчать, що в усіх інтерв'ю, в усіх заявах постійно звучало, що нам потрібно знайти порозуміння з донецькими сепаратистами, там їх називав, як він сказав, повстанча армія. Що от є українська армія, є повстанча армія, що це громадянська війна, що Росія до цього по суті не причетна і так далі, і так далі. І постійно це впроваджувалася ця думка, що Україна повинна знайти згоду з Росією на російських умовах. Ось і тому велика була роль інфраструктури Московського патріархату в підготовці цієї агресії. І зараз ми бачимо, як вони себе проявляють, зокрема, на окупованих територіях, займаючись колаборацією з ворогом, а коли ці території звільняються, то вони тікають. Бо кажуть представники їхні тут, що вони лишаються там заради людей. Вибачте, і наші священники, духовенство теж перебуває на окупованих територіях. Але ніхто з них не бере участі в російській окупаційній діяльності, не благословляє цю окупаційну владу, не влаштовує молебнів, не влаштовує демонстративних актів підтримки окупації, не працює на підтримку серед людей,
не розповідає казки про те, що Росія здесь навсегда. А от з московського патріархату вже виявлених таких десятки, а буде виявлене, думаю, що навіть сотні, якщо не тисячі, то на цих людей зі сторони московського патріархату України реакції адекватної нема досі. А ось коли отець Авраамій вийшов з ярма московського патріархату і приєднався до Православної Церкви України, знадобилося 2 години, щоб канцелярія митрополита Онуфрія накатала папір, що він забороняється в служінні, причастям забороняється і таке інше. Дуже оперативно. А по деяких роками не можуть нічого сказати, ми не знаємо, у нас нема повноважень, ми нехай держава вирішує і так далі. А коли держава взялася вирішувати, то вони кричать, що це втручання. Вибачте, ви не реагували. Стала реагувати держава і стало реагувати суспільство. Ви пожинаєте плоди свої, того, що ви посіяли. Владико, а я хочу вас запитати, що зараз відбувається ще з двома нашими лаврами. Тобто це дві великі святині українські, Почаївська та Святогірська. І теж складне питання в цьому контексті. Ви вже торкнулися його про окуповані території. Що відбувається з нашими храмами там, з вірянами і священнослужителями? Чи є якась інформація? Духовні святині мають бути деокуповані від руського міра. Тому що, на жаль, і Почаївська лавра, і Святогірський монастир, вони були відомими, послідовними розсадниками ідеології руського міру. І всі, хто ближче стикався з діяльністю цих структур, прекрасно це бачать і знають. І тому так само, як Печерська лавра, яка має служити благу і розвитку духовності українського народу, так само і ці святині повинні бути деокуповані від руського міра. І ми сподіваємося, що держава знайде правильні механізми для того, щоб це було зроблено. Тому що не може духовне серце українського народу бути в руках ворога. А що стосується окупованих територій, то там під великою загрозою перебувають і наше духовенство, наші вірні, так само, як всі громадяни України. А десь їм дозволяється звершувати богослужіння більш відкрито, десь це робиться взагалі підпільно, таємно. Зазнають утисків, зазнають і викрадень, зазнають і переслідувань, вимог долучитися до московського патріархату, залякувань тощо. Все це є, ну, в принципі, ми собі добре уявляємо, яке життя є на окупованій території загалом, а особливо для тих, хто видимо залишається в єдності з нашим українським духовним громадянським простором. Але дякувати Богові, що все-таки не вдалося ще окупантам цей український дух подолати, викорінити, і люди моляться, люди чекають, що вони будуть звільнені. Ви знаєте, наша попередня розмова, ви дуже чітко характеризували цю війну. Другий рік триває ця війна, і ви назвали її чорно-білою. Тобто абсолютно чорно-білою, де зовсім зрозуміло, де світла сторона, а де темна. Ми бачимо, що наші воїни стоять, і молоді люди віддають найцінніше це своє життя за нашу свободу і можливість жити у вільній країні. Я хочу поговорити з вами про таке явище, як військові капелани. Ми починали про це говорити, що воно зароджується, зараз набуває великого розвитку. Підтримка воїнів необхідна, тому що це психологічний важкий тиск. Втрата побратимів, вони щоденно в надскладних умовах знаходяться. Розкажіть, будь ласка, як церква зараз допомагає створювати ось саме такий капелан? Рух. Це надзвичайно складне завдання, відповідальне, і ми підходимо до вирішення цих питань, наскільки можливо, з розумінням, прагненням, бо, як і загалом розбудова нової української армії, розбудова капеланства військового, це завдання, яке з одного боку треба часом вирішувати на основі абсолютно невідомого попереднього, тобто створювати щось абсолютно нове, цілком нове. А з іншого боку, це все треба робити в умовах, коли ці речі необхідні навіть не сьогодні, навіть не вчора, а післявчора. Ось.
Православна церква України зараз надала для українського війська найбільшу кількість капеланів. А вже декілька сотень капеланів звершують своє служіння, а лише приблизно така ж кількість є необхідною. Тому що з введенням в дію закону про капеланство, з створенням служби капеланства військового, запровадженням відповідних механізмів капеланського служіння, потреба в капеланах є надзвичайно велика. І з іншого боку, очевидно, що ми ж не можемо будь-кого взяти і сказати, оце буде вам капелан. Людина повинна мати відповідний досвід, відповідну освіту. А ось зараз нещодавно відбувався випуск капеланів, які проходили відповідне навчання, які пройшли належні перевірки, які мали базову необхідну освіту релігійну для того, щоб виконувати своє служіння. І якраз завершивши цю підготовку, вони отримали відповідні документи для того, щоб далі продовжувати свою працю, своє служіння. Бо, як і все у нас в Україні, капеланство теж значною мірою працювало на волонтерських засадах від початків. Від 14-го року багато священників просто як волонтери їздили до військових частин, привозили допомогу і так далі. Зараз викристалізовується вже система, коли військовий капелан безпосередньо є в частині військовій, чи в тилу, чи на фронті, постійно з військовими. Тобто це є його основне місце служіння. Але, на жаль, ми не маємо стільки священників, щоб повністю задовольнити цю потребу саме зараз в такий спосіб. Тому частина капеланів залишається частково на своєму парафіяльному служінні, частково служачи у військових частинах. Ми сподіваємося, що цей перехідний період, він завершиться, і все ж таки ми зможемо забезпечити духовні потреби українського війська, наших військових через капеланів, тому що, очевидно, це потрібно їм і зараз безпосередньо, їм потрібна молитва, їм потрібна духовна підтримка. І їм це буде потрібно і після нашої перемоги, тому що праця з ветеранами, праця з родинами, праця із тими, хто втратив своїх побратимів, праця з тими, хто отримав інвалідність внаслідок поранень, контузій і так далі. Те, що було поранене видиме, а ще більше зранених душ, все це потребуватиме великої-великої праці, зокрема, і нашої церкви, також інших церков, релігійних організацій протягом, на жаль, багатьох років, але ми свідомі цієї відповідальності, ми будемо це робити. Я так розумію, ця система розвивається зараз доволі активно. Так, так. Дякую за пояснення. Торкнуся так коротенько питання календарної реформи. Минулої нашої розмови ми якраз були напередодні Різдва говорили, і ми казали, що ви розповідали, що саме Православна Церква України розглядатиме це питання на спеціальному синоді. От якщо таке рішення буде прийнято, чи торкнеться зміна дати святкування саме Великодня? Ми розглядаємо можливість календарної реформи лише в тих рамках, як вона була запроваджена раніше в інших помісних церквах. Тому що більшість помісних православних церков дотримуються традиційної пасхалії і новоюліанського календаря. Що на практиці означає, що всі православні церкви святкують Великдень і свята, пов'язані з Великоднем, в одну дату, однаково. А нерухомі свята, зокрема, найбільш відоме з них, Різдво, святкують за спільним календарним укладом із західними християнами. Ось. Тому навіть в разі, коли буде запроваджено календарну реформу того типу, який вже був використаний іншими помісними церквами, Великодня це не торкнеться. Спосіб обрахування Великодня і святкування Великодня і всіх залежних від нього свят залишиться тим самим. Владико, ми зустрілися з вами в дуже гарний час, в канун Великого свята, Великодня. Я хочу, щоб ви трошки розповіли нашим глядачам, що означає це свято для України, особливо в такий важкий період, період війни. Я хочу
попросити вас побажати українцям, громадянам, що б ви сказали від церкви і особливо нашим воїнам, слова підтримки, які їм надзвичайно необхідні? Великдень – це свято перемоги. Це свято перемоги любові, любові жертовної. Тому що Син Божий зійшов з небес, став також і сином людським, прийняв на себе гріхи всього людства, прийняв добровільно смерть, був розп'ятий на хресті і похований. Але як Бог, Він на третій день воскрес із гробу. І тим самим утвердив те, що зло ніколи не може перемогти. Якщо воно і торжествує, як це було в час розп'яття Спасителя, то це торжество лише тимчасове, а перемога буде завжди за правдою, добром і любов'ю, жертовністю. А Господь через своє воскресіння вже переміг зло і смерть. І якщо вони і діють дочасно в цьому світі, то ми знаємо вірою, що в певний момент історії і це завершиться. Господь прийде, всі мертві воскреснуть, смерть буде переможена, зло буде осуджене, добрі будуть винагороджені, а злі будуть покарані. І тому Воскресіння Христове, бо може виникнути питання, як нам святкувати в час війни, в час страждань. Якщо дивитися на святкування лише як на додержання певних народних традицій, застілля, веселощі, забави і таке інше, то очевидно, що не можна було би сприйняти, що от в час такої загальної нашої трагедії страждань саме такими святкуваннями слід себе розважати. Але святкування Великодня – це щось значно більше і глибше. Це про перемогу, це про віру, це про впевненість в тому, що добро переможе зло, життя переможе смерть, світло віджене темряву. І це те, що нам справді необхідно в ці складні часи, коли ми, як український народ, терпимо великі страждання. Але ми знаємо, що прийде перемога, Україна воскресне для нового, оновленого, кращого життя. В ці дні особливо ми згадуємо про наших захисників, про наших воїнів, тому що завдяки їм, завдяки тому, що вони захищають нас на фронті, ми маємо можливість святкувати Великдень по цілій Україні. Ми маємо можливість молитися в храмах. Так, в умовах комендантської години. В багатьох храмах богослужіння розпочнеться не так, як звичайно, о півночі, а буде розпочинатися вже після завершення комендантської години. Так, з певними обмеженнями. Але ми святкуємо. Ми прославляємо Воскресіння Христове. Ми продовжуємо нашу тисячолітню духовну традицію. Ми знову свідчимо, що ми, як народ, єдині і незламні. Бо з нами Бог, з нами Україна. Ми дякуємо воїнам за те, що і цього року ми маємо можливість гідно зустріти світле Христове Воскресіння. І Великодню ніч в усіх храмах, в усіх серцях вірних українців, християн, які прославляють Воскресіння Христове, особливе місце для молитви буде для них і про них. Нехай Господь їх оберігає, захищає і дає їм звитягу, щоб Україна якнайшвидше перемогла і був утверджений справедливий мир. Цілому українському народу хочу побажати миру, перемоги, добра, Божого благословення, щоб ці темні часи завершилися, а ми, вийшовши з них, стали міцнішими, свідомішими, сильнішими, більш відданими любові, жертовності, підтримці одне одного, щоб ми усвідомили, який великий скарб ми отримали від попередників і яка відповідальність на нас перед майбутніми поколіннями, щоб тим, хто прийде після нас, ми передали кращу Україну. Міцну,
нашу, рідну, так і головне вільну. Друзі, я нагадую, що сьогодні нашим шановним співрозмовником був речник Православної церкви України, митрополит Білоцерківський, владика Єстратій. Зараз я дуже вдячна вам за час, за розмову, за благословіння. Я вас дуже прошу святкувати саме духовно це свято, молитися за наших захисників, тому що це наша надія. Це наша надія. Ми точно знаємо, що в цій чорно-білій війні має перемогти добро. Тобто наша Україна, з нами правда, з нами Бог. Все буде Україна. Дякую вам. Дякую.